Хату перевернули вверх ногами, отако все. Ящики з гардероба висувають, носки викинули, труси викинули, рубашки викинули, все перевернули. Водку, звісно, забрали, все це воно таке. Ну, одразу почалася паніка. Пішли по підвори, заходять у двір, до мене, допустим, 20 чоловік забігло одразу і кричать, ногами виломують двері і давай, де хто тут живе, кажу, я тут живу. Хто тут ще є, говорю, племянника привіз з Ніколаєва. А пана, а де оружие? Побачили сейф. Або взірвемо сейф, або давай оружие. Одлупили мене, звісно, хорошо. Я на кресло хорошо впав, що головою не вдарився. Поставили мене там під тою акацією, 2 часа під автоматом, ми тебе розстріляємо, ти з автоматом, не може бути такого. Говорю, ось удостоверення, всі свідчення, розрішительна система. Стояв отак і не ворушись, кричить, не головою не вертись, а вітер оттуда, я вже кажу, не можу. А вони стій, бо розстріляємо. А от двоє стоять отак з автоматом, як ви. Посадили мене на БТР спереді, як свадібну куклу, і повезли катати по всьому селу, щоб люди бачили. Відпустили туди. Трохи там помучили, кажуть. Кажу, розстрілюйте, кажу, ні, все одно, чи завтра умру, чи сьогодні умру. Яка різниця? Іди, дід, домой. Дід, домой йди. Кажу, та пішов я, кажу. Тільки прийшов, а тут знайшли мене в машині чорно-красний бендерівський флаг. Мішок на голову, скотчем замотали, у машину отаку, як дрючок кинули і повезли. Опять туди, в сільський совет. Пришли русские, дочка с зятем живете по асфальту туда дальше. Я прихожу, как то ключи были, видать, под ковриком, она открыли, тихонько зашли. Зашли, с холодильника все позабирали, ну, там начали переворачивать, ну, все перевернули. На первом, на втором этаже там было страсть. Я знаю, примечала, потому что ходила до зятя, то они там и взять его и обувь, и одежду поодевались, побрали, обувь они хорошую побрали. Ну, каждый раз при приходе вижу, что они, наверное, жили там. Заметно было. То там кровать расстеленная, то не так стула стояли, я то все убрала, там взяла порядок. Ну и потом уже, так как на 5-й день, я прихожу, ворота их на пульте поломанные, двери поломанные, окно разбитое, и я зашла в дом. Но там такой страшный бардак, 4 колонны их, танки, ну, короче, машин сильно было много. И, правда, я уже пошла по той верхней улице, то там же пришли как кадировцы. То їх, правда, і тоді вже, і то ночі погнали. Цей міст у нас з'єднував 2 наших села дуже багато років. В минулому році почалось будівництво нового мосту, але, на щастя, його не завершили. Цей міст зробили як об'їзним, його трішки перемістили в сторону. І коли 4 березня сюди перший раз прийшла розвідка орків, спускались 4 БМД до мосту, наші сапери його ліквідували. Знищили для того, щоб вони не могли тут пройти. Тому що потім полями поряд і по трасі проходили дуже великі колони. Вони намагалися обійти Миколаїв, потім намагалися на Вознесенськ нашими шляхами пройти, але це їм не вдалося. Техніки було у нас за нашим селом дуже багато. Дуже було багато самохідок «Гвоздика» 2С1, було багато самохідок 152 мм калібр, 2 С-19 МСТА, багато танків було і легкоброньованої техніки, багато було КАМАЗів і тому подібне. Ми коли наші тероборони, після того, як їх трішки артилеристи наші вибили, вони відступили, робили зачистку, то ви не повірите, дуже багато окопів, бліндажів по посадкам, дуже багато чого було. На тому краю села, там в лісополосі, де працювали їхні ці артилерійські установки по Миколаєву, там дуже багато було відпрацьованих гільз, багато потім після прильотів розкиданих їхніх снарядів. Ми ще в ящиках, 20 ящиків запакованих, знайшли, передали артилерістам. І там ми знаходили їхні пробиті бронежилети, каски. Тобто по ним попадали, але вони їх не забрали. Потім у нас інформація, коли ми спільно з ЗСУ робили зачистку сусіднім селом, так я скажу, що там є 2 точки, нам місцеві сказали, де в одному місці їх близько 60 чоловік зарито, ми знаємо де. І далі з іншої сторони села, там в кар'єрі, ще близько 30. Тобто вони їх просто там
покидали і все. От мені доводилося раніше декілька разів бувати в Росії. Я скажу, там люди, так як ми не живемо. У нас геть зовсім інше суспільство. Ми вільно. От простий елементарний приклад. Ми можемо в Києві вийти з листом бумаги, буде написано «Ні війні». В Росії цього не зробиш. Простий буде чистий папірець, тебе зразу загребуть за 5 хвилин поліція. І розумію те, що хоч мені 51 рік, да, в свій час там були проблеми зі здоров'ям, але розумію, що якщо не ми, то хто? Це наша земля. Я не хочу, щоб тут були орки.